let's see what these are. Але перед початком тим, як оголосити відкриття, я хотів би сказати декілька слів про те, що ви, мабуть, це всі в принципі знаєте, що наш голова нашої спілки позавчора пішов у другий світ. І оргкомітет марафону постало питання, чи відміняти нам цей захід, чи не відміняти. От, і прийшли до думки, що все ж таки музика вічна, і вона повинна звучати, і відміняти ми не будемо. А ми маємо повне право просто зробити присвяту Анатолію Авдіївському. Я просив би вас вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Відомого музиканта, диригента, педагога, потужного громадського діяча, голову нашої національної всеукраїнської музичної спілки Анатолія Тимофійовича Авдіївського. Дякую. Дорогі друзі, колеги, скажу також кілька таких офіційних слів стосовно нашого заходу. Четвертий всеукраїнський фестиваль «День українського баяна акордеона» вже крокує по нашій країні. Десятки концертів вже відбулися, сьогодні теж десятки відбуваються. Раніше у нас була можливість в буклеті перераховувати міста, але за браком коштів, і дякуючи друзям, які допомогли зробити і такий буклет, ми не маємо можливості всі міста перерахувати, але повірте, це біля 50 міст і містечок, де відбувається ці концерти. Фестиваль проводить Національна всеукраїнська музична спілка, Асоціація баяністів і акордеоністів Національної всеукраїнської музичної спілки. Концертна серія «Нова музика в Україні», а також нас підтримує Національна спілка композиторів України, яка нам надала можливість виступати, провести ці концерти в цьому залі. Національна радіокомпанія України та Українська музична газета, а також наші партнери і друзі, які в різних містах України проводять ці концерти, велике їм спасибі, велика подяка за величезну роботу в плані пропагування баянного акордеонного мистецтва України. Те, що стосується Київського міжнародного марафону в рамках фестивалю, то він буде проходити в такому ж порядку. Тут все указано, що є в афішах і є в програмках. Є деякі зміни у зв'язку з тим, що музиканти деякі захворіли, не могли приїхати, але інші музиканти приїхали. Тобто все буде відбуватися згідно годин, які тут указані. Хочу сказати, що в цьому році було прагнення представити всі українські регіони. І на певному етапі це вдавалося. І велике наше надбання є те, що і музиканти з Донецька, і з Луганська також будуть виступати у нас. Це музиканти, які вимушені були переїхати в інші регіони України. На жаль, не вдалося зберегти кримчанина, який до останнього часу був запланований його виступ, але він поїхав на міжнародний конкурс баяністів україністів, і ось один регіон, як то кажуть, наш не буде представлений, але я думаю, що в наступному році і цю проблему ми подолаємо. Хочу сказати, що до нас в цьому році приїхало троє зарубіжних гостей. Це Кінга Броцлавська, яка буде виступати ось через годину. Нерео Родрігас, іспанка, і двоє музикантів із Хорватії, Дражен і Лідія Кошмер, баяніст і співачка, його дружина. Ну, а також
наші музиканти, які приїхали з різних міст і містечок України, і це представлення будуть різні вікові категорії, від зовсім юних початківців, але це наша гордість і надія, до майстрів, які мають міжнародну кар'єру. Хочу подякувати вам, що ви прийшли на ці наші концерти, і хочу побажати успіху всім, які будуть сьогодні виступати на цій сцені. Ось, починаємо наш фестиваль виступом запоріжців. Це Янош Бехіров та Денис Ляшко. Хочу також надати можливість сказати вітальне слово Анатолію Андрійовичу Семешко. Ну, я думаю, що представляти цю людину не треба. Зрозуміло, голова асоціації баяністів, граніністів, Національної всеукраїнської музичної спілки, видатний баянно-кордонний діяч. Ну, оскільки, шановні друзі, перш за все я вас вітаю в цьому залі, і по-друге, оскільки фестиваль з такого нерозмовного жанру, я вже дуже коротко, щоб ви вже трошки стрінув час. Я хочу привітати вас, викладачів, перш за все головних виконавців, з нашим святом, спільним святом, від імені всієї нашої баянно-кордонної спільноти, від імені асоціації, і побажати, чого бажають музиканту завжди, тільки успіху, натхнення, музикування. Знаєте, хтось із великих греків колись сказав, що іщущих музикантів много, нашедших дуже мало. Я бажаю вам, щоб ви знайшли себе в музиці, знайшли свій шлях і любили не себе в музиці, а музику в себе. Успіху. Одне лише мушу додати, що програмки ви можете придбати тут у наших співробітників. Вони практично продаються по собі вартості, їхня вартість 34 гривні з половиною, ми продаємо їх по 35, щоб просто повернути вартість. Так що, будь ласка, ви можете і нас виручити, і собі зробити таку пам'ять, яка все-таки вартує. І починаємо наш фестиваль, і я запрошую Надію Кириченко, це викладач цих двох прекрасних хлопців, вона буде вести їхній виступ, тому що деякі твори будуть змінені, порядок буде змінений. Починаємо наш фестиваль, добрий путь, дякую всім. Дуже дякую. Я хочу сказати, що ми дуже горді тим, що нам випала така честь відкривати міжнародний марафон в рамках всеукраїнського фестивалю. І так на цю сцену запрошується Янош Бехіров. Концертну програму відкриває органна прелюдія і фуга ля мінор Йоганна Себастьяна Баха. Thank you.
Хмельницький, зоряний вальс. Thank you.
Пойдемо. Паризький каскад. Thank you.
Гордеєва. Thank you.
«Сонячні окуляри». Прозвучить твір у виконанні дуета. Thank you.
що нещодавно виданий твір Ігоря Шамо «Концерт для баяна і струнного оркестру». І видавець нам дав кілька примірників, щоб ми подарували кільком учасникам нашого фестивалю. Отже, ми вирішили, що даруємо трьом іноземцям і наймолодшим учасникам. Наймолодшим є Янош Бехіров, 2001 року народження. Так? Ні, Денис ще молодший. Значить, Денису. Даруємо Денису. 2002 рік. Ага. 2003 рік. Ну так, але ми наймолодшому даруємо. Ось я хочу сказати, що з минулого фестивалю ми прийняли таке рішення, що представляємо викладачів, які дуже часто залишаються поза увагою, аплодують виконавцям, композиторам, а викладачі тихенько сидять і радіють. Да? Так я хочу сказати, що викладач цих двох прекрасних хлопців, пані Надія Кириченко, ось вона вела цей. Нашому житті, в моєму особисто, а також у житті хлопців, я думаю, це така можливість не кожному дається, і тому ми дуже раді цьому, дуже раді. Дякую вам. Дуже дякую вам за увагу, за ваш прийом, за ваш аплодисмент, це дуже приємно. Продовжуємо наш фестиваль. Зараз вашій увазі ми пропонуємо виконання